Мрієш змінити світ? Почни із свого села. Таке гасло проєкту «Майстерня сільських ініціатив». Реалізується він на Черкащині з вересня. Участь у ньому бере 21 учасник із 9 сіл Черкаського та Чигиринського районів. Результатом заходу мають стати ідеї, які допоможуть поліпшити життя на селі. Про перші задуми талановитої молоді дізнавалися наші кореспонденти. Молоді, енергійні, амбітні. У свої 13-17 років ці хлопці та дівчата готові розбудовувати країну. Вони вже обговорюють суспільно важливі теми та працюють над реалізацією перших проєктів. Школярка Валентина Воробка з села Леське обрала екологічну тему. Я в своєму селі хочу запровадити такий захід, щоб збирати окремо батареї і переробляти їх, тобто віддавати людям, які їх переробляють. Тому що коли людина викидає батарею, це дуже шкідливо насправді. От через ґрунт проходить, вона розкладається і забруднюється 400 літрів води. А от дев'ятикласник Едуард Руденко із села Мошне розробив проект, який передбачає створення в його місцевості безпечного місця для скейтбордистів. Адже зазвичай, каже хлопець, діти катаються на дорозі, а це загрожує їхньому життю. У нас немає таких безпечних територій, щоб можна було кататися на скейтах. В основному ми буває або катаємося або на дорогах, або на проїжджих частинах. І мені прийшла така ідея зробити майданчик з рампами, треками для того, щоб можна було кататися на скейтах. Збирати пластикові пляшки та використовувати їх у творчості. Таку ідею розробив зі своїми товаришами десятикласник Олексій Євона із села Худяки. Збирати пластикові бутилки і завдяки ним прикрашати село, робити якісь прикраси на землі, наприклад, всяких звірушок, і потім фарбою розмальовувати, і воно буде красиво. Також для малих дітей, в яких гуртки, зробити, щоб вони якісь іграшки робили, там, наприклад, на новогодню ялинку, тут самі з бутилок можна буде цікаві зробити іграшки. Усі ідеї цікаві, різноманітні та мають шанс бути втіленими в життя, розповідає координатор проєкту Анна Миголь. Проєкт «Майстерня сільських ініціатив» реалізує в Україні некомерційна організація під назвою «Інша освіта». Фінансується та підтримується він Міністерством закордонних справ Німеччини, зокрема фондом Роберта Боша. Дуже багато ідей так спрямовані, можливо, трошки інфраструктурно, але це зовсім зрозуміло, та? Тому що в наших селах дуже багато не вистачає якихось таких елементарних речей, можливо, там місць для розваг, так, для молоді, для дітей. Тому є проекти на створення ролодрому, наприклад. Також є проекти по створенню, наприклад, парків в селах теж для молоді, взагалі для сільської громади. Розробці проєктів передавали семінари школярів із командою тренерів. Вони обговорювали проблеми в своїх селах та опрацьовували можливі варіанти їх вирішення. Нині ж спробують реалізувати задумане. Для цього у них є 4 місяці. Навесні учасники програми з усієї країни зберуться разом та продемонструють свої досягнення. Ніна Волощук, Олег Кураш, Черкаська служба новин.